Їздити безплатно у комунальному транспорті Кропивницького пільговики зможуть лише за графіком. Кабмін не передбачив у держбюджеті кошти на відшкодування пільгових перевезень пенсіонерів за віком та за вислугою років. Тож ці видатки взяла на себе Кропивницька міська рада. Відповідне рішення ухвалили члени виконкому. Також встановили обмеження. У будні пенсіонерам матимуть право на безкоштовний проїзд в комунальному транспорті з 10 до 15.00. У вихідні та святкові дні вони зможуть їздити на безплатно. Впродовж всього часу роботи автобусів і тролейбусів. До 5 пацієнтів з інфарктом міокарда щодня прибувають до обласного кардіологічного центру, що в Кропивницькому. Зазвичай це жінки і чоловіки віком від 40 років. Згідно зі статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби серця забирають понад 17 мільйонів життів щороку по всьому світу. Сьогодні у День серця лікарі розповіли про виявлення і лікування інфаркту міокарда. Якщо хвороба протікає класично, з класичними симптомами, то класичні симптоми – це у людини з'являється тиснучий, пекучий біль за грудиною, може віддавати в руку, в плече, але бувають атипові форми. Тобто, якщо типова форма, якщо є під рукою аспірин, можна розжувати таблеточкою аспіріна, нітрогліцерин і, звичайно, треба викликати швидку. Під час розмови з лікаркою з інфарктом міокарда до медзакладу прибув 30-річний кропивничанин. Одразу ж у реанімаційному відділенні лікарі почали надавати йому допомогу методом стентування. Ця процедура безболісна і триває від 15 хвилин до декількох годин. Простими словами, артерія закрита, туди вона відкривається за допомогою спеціальних пристроїв, там, провідників та балонів, і потім туди імплантується стент-система. Це така, якщо простими словами сказати, пружинка, яка заводиться туди в складеному стані, там за допомогою балона роздувається до розмірів артерії і відновлює кровоток по цій судині. Запалення легенів – такий діагноз встановили жителю Новоукраїнського району у місцевій лікарні. Туди Сергій Панкул звернувся, коли відчув гострий біль зліва у грудях. Але зрештою, через 12 годин від початку болю, самостійно на автівці дістався обласного кардіодиспансеру. Я вважаю, що дуже повезло, що правильно встановили діагноз. Бистро провели втручання, прооперували. Ну і на сьогоднішній день я себе почуваю досить добре, наче нічого й не було. Навіть не віриться, що це все сталося зі мною. Головне завдання при інфаркті – максимально швидко відкрити заблоковану судину, зазначає лікар-кардіолог Ірина Єрьоміна. Якщо це зробити впродовж 2 годин, то інфаркт не встигає завдати великої шкоди серцевому м'язу. Вот это то место, где было закрыто, и то, которое дало вот этот передний большой ему инфаркт. Здесь ставится стенд, и вот доктор схематически рисует, вот они стрелочки, пошло восстановление кровотока. То есть открыли сосуд, восстановили кровоток. Разумеется, часть клеток уже умерла. Коли частина серця не отримує кровопостачання, уражена частина відмирає. Загибель клітин починається через 20-40 хвилин з моменту припинення кровотоку, каже лікарка. На фоні якоїсь либо психоемоціональної ситуації, либо фізичної він провоцирував, закрився сосуд, там, де була найбільш значима бляшка, і участок міокарда, тобто мишці сердечної, був обезкровлений. С учетом его вот этих маневров длительных, многочасовых, то есть потеряно было время золотое, когда можно было восстановить сразу проходимость этой артерии, восстановить кровоток по поврежденному участку сердца и обойтись меньшими, скажем так, жертвами, меньшими потерями. У него прошло порядка 12 часов, как он озвучил, мытарство этих, поэтому инфаркт состоялся. Аби вберегтися від проблем зі здоров'ям, лікарі радять не зловживати алкоголем, цигарками, вести активний спосіб життя, правильно харчуватися, проходити вчасно медогляд і прислухатися до свого серця, аби у разі чого спеціалісти могли швидко надати допомогу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Останні дні вересня 41-го року увійшли в історію як трагедія Бабиного Яру. Саме у цьому місці були знищені понад 33 тисячі євреїв. Це був початок Голокосту на території Радянського Союзу, що тривав до 43-го року. Значні втрати зазнала тоді і Олександрія, де майже половину населення складала саме єврейська громада. Загалом місто втратило понад 2,5 тисячі жителів. З нагоди трагічної дати олександрійці зібралися біля пам'ятника жертвам фашистської окупації на вулиці
вулиці Софіївській поруч із місцем масового знищення євреїв. Адже в ті роки майже кожне окуповане місто мало свій Бабин Яр. За проходом буквально в 50 метрах знаходиться Александрійський Бабий Яр, тому що тут був ров, який протяжение його було порядка 100 з небольшим метрів, де производились масові розстріли в течение 41-го, 42-го, 43-го года. Це були погибші підпольщики, це були євреї по національному состоянию, так сказать, от мала до велика, были уничтожены здесь, были уничтожены частично на Войновский выезд на Войновку, Яр тоже там около кладбища, это Новая Прага, где был концентрационный лагерь. 9-ту міжнародну агропромислову виставку «Агроекспо» відкрили у Кропивницькому. Цьогоріч у ній взяли участь 510 компаній, які представили сучасну аграрну техніку, а також новинки автомобілів. У рамках виставки запрацював фестиваль вуличної їжі та Покровський ярмарок. Тут можна придбати продукти, сувеніри, вироби мистецтва та саджанці кущів і дерев. Валентина Гаман із Вінниччини бере участь у ярмарку четвертий рік поспіль. У нас все плодоягідне і горіхові. Оце такі кущі, дерева, рози, плюс отаке, декоративочка вся. Все іменно, що для дівчат, для озеленіння, це все прекрасне. Марія Власюк приїхала на виставку із Одеської області. Каже, відвідує її вже не вперше. Цьогоріч придбала саджанці малини. Сорт тарука, але ми її ще не брали, не знаємо, яка вона. Ну, попробуємо, побачимо, чи в нас приживеться. Кажуть, що вона вологостійка така, що вона любить влагу. Будемо надіятися, що будемо мати врожаї. Нам дуже подобається, широкий вибір, гарні ціни, приємні люди, спогади. Так що їздимо кожен рік. Агроекспо також відвідав міністр агрополітики Роман Лещенко. Він разом з очільницею Кіровоградщини та головою обласного відділення Всеукраїнської асоціації громад підписали угоду про співпрацю. Ми для того, щоб мати повну вертикаль взаємодії, підписуємо відповідні документи, щоб консолідувати в рамках нової децентралізації, нової конституційної системи управління взаємодію міністерства як центрального органу виконавчої влади, обласної державної адміністрації як безпосереднього органу виконавчої влади, який на місцях скоординовує політику міністерства, і безпосередньо громад, якою сьогодні є центром управління всіма ресурсами на території України. Триватиме агропромислова виставка 4 дні. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Десятого вересня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер слабкий, східного напрямку 3-8 метрів на секунду. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до 5 градусів тепла. По області вдень температура повітря досягне позначки у 10-15 градусів вище нуля. Вночі становитиме плюс 1, плюс 7 градусів. У Кропивницькому вдень 12-14 градусів тепла, вночі 3-5 вище нуля.